Більше півсотні вінчан стоїть у черзі на інвалідний візок. І це лише підопічні громадської організації «Гармонія». Остання намагається у найкоротші строки задовольнити особливі потреби особливих людей. Адже, до прикладу, управління соцзахисту може надати візок не раніше, як за півроку. Тему продовжує наша Ольга Сольвар. Життя вінничанки Віри Божко цьогоріч кардинально змінилось. У березні місяці через хворобу вона втратила ногу. Та її життя на цьому не зупинилось. Пані Віра уже поставила протез і готується до наступного кроку – сісти у візок. Кермувати ним навчилась ще у лікарні. Хто поступає, дають візки, то я вже там повністю його опанувала. Вже їздили і в туалет, і на обід, і куди треба. Коли постало питання, де взяти візок, було два варіанти – звернутися до соцзахисту і почекати до півроку. Жінка ж обрала інший – зателефонувала до громадської організації «Гармонія». Минуло всього два тижні і ось із сином уже приїхали по власний візок. Вона мені обійшлася рівно один дзвінок. Рівно один дзвінок для того, щоб поспілкуватися тут з людьми і сказати, що в мене є така проблема і мені потрібна коляска для матері. От і все. Ніхто ніяких грошей не платив. У громадській організації засоби пересування роздають уже 10-й рік. Візки, милиці, ходунки в свою чергу сюди доставляють благодійні релігійні організації, що співпрацюють із закордонними фондами. Взагалі візків 100, але ще ми привезли і ходунки, і милиці, і ліжко ортопедичне для хлопця, який не може взагалі навіть сидіти на візку. Це ліжко дороговартісне, людина собі не могла б придбати, воно коштує більше 7 000, але ми привезли, і людина отримує його безкоштовно. Співпрацюють благодійники також із лікарнями нашого міста. Частина візків сьогодні поїхала до ендокринологічного диспансеру, військового госпіталю, дитячої обласної лікарні. Третій раз ми вже привозимо, то привезли 3 коляски, то 4 коляски, зараз взяли 6 колясок інвалідних. Чи якісні, сучасні візки, які, тим більше вони іноземного виробництва, то з задоволенням. Сьогодні у черзі на візок у «Гармонії» стоять до півсотні чоловік. Здебільшого це люди, яким важко підібрати засіб пересування. У «Гармонії» констатують, щороку неходячих більшає, а тепер війна на Сході погіршує статистику. Тож в «Гармонії» вже напоготові. Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».